маємо також новини із парламенту. Депутати прийняли низку законопроєктів для лібералізації, даруйте, візового режиму із Євросоюзом. І ось це не завадило ще й вчинити штовханину через цинізм і брехню комуністів. Василь Софянюк зі свіжим сюжетом. Парламент сьогодні працював із скандалами. Спочатку регіонали звинуватили нову владу у терорі мирного населення на сході України. А потім головні діячі п'ятої колони, комуністи, розповіли власну версію подій в Маріуполі. За словами Петра Симоненка, це начебто Національна гвардія стріляла міліціонерів і мирних жителів. Приїхали головорізи на ці ж танкетках і з гранатомітів розстріляли весь личний состав. Прошу виключити мікрофон. Ви брешете і дезінформуєте людей. Злочинці-терористи напали на управління внутрішніх справ Маріуполі. Сідайте на своє місце. У вас немає ні совісті, ні честі. Сідайте на своє місце. Брехун, ви брешете нахабно. Ви нахабно брешете. Сядьте на місце, я сказав. Я позбавляю вас слова. Олег Ляшко, який у ці дні був на Донбасі і в самому Маріуполі, розповів про конкретні факти підтримки комуністами терористів. Акцією по захопленню Маріупольської міської ради керував голова комуністичної партії в Маріуполі, депутат Маріупольської міської ради Дейнес. В Луганській області Хохлов, депутат комуністичної партії, блокував військові частини, організовував антисепаратистські мітинги. В Донецькій області Хмільовий Слав'янську будував барикади, стріляв проти наших солдат. Вже не раз про заборону комуністичної ідеології говорили і свободівці. Олег Тягнебок нагадав, що відповідний законопроект вже готовий. Потрібно лише його ухвалити. А от антитерористичну операцію припиняти не можна, адже на Донбасі нині почалася справжня зачистка українців. Людей вбивають за гасло «Слава Україні!». Людей вбивають за те, що вони розмовляють українською мовою. Людей вбивають за те, що вони ходять у вишиванках. Це безчинство треба зупиняти негайно. Держава повинна виконувати свій обов'язок перед громадянами. Ударівці закликали депутатів бути відповідальними і не розколювати країну. Кожне рішення, яке сьогодні приймається в залі, чи виступ трибуни повинен бути кроком до стабілізації ситуації в країні, а не навпаки. Ми повинні працювати на єдність і стабільність країни. Лише діалог і припинення активних військових дій з обох боків може заспокоїти країну, впевнений і Сергій Тігіпко. Терміново, мені здається, припинити антитерористичну операцію. Потрібен мир. Друга позиція. Давайте виділимо один день для серйозного політичного пакету, яким ми підемо на зустріч сходу України. І третє. Нам потрібні переговори. Із ухвалених сьогодні рішень – закони, які наближають Україну до безвізового режиму із Євросоюзом. Зокрема, про недопущення дискримінації і державну антикорупційну політику. Тут депутати знайшли компроміс і голосували злагоджено. Тож тепер, за словами спікера, у ЄС без Шенгену можна буде їздити вже до кінця цього року. Василь Софянюк, Валерій Герасименко, Факти, ICTV.